Привіт, друзі! Нарешті пасмурно і можна знімати відео, а саме відео про камсі з Флава. Ось такий ось красень живе в мене на моєму заборі, паркані. Ось, живе йому багато років, що десь років 6, напевне. Такі в нього дуже красиві, абрикосового кольору квіти. Вони, звісно, що вони не ароматні, як у більшості камсисів, але на тому дякую. Тобто, бачите, коли я приходжу додому, ось він мене зустрічає. І ніби якийсь дракон, чи якась ящерка, чи змія навіть оплів паркан. Щоб ви розуміли, це все прирости цього року. Зараз я вам покажу, як я обрізав його. Ось, наприклад, тут взагалі. Ну, бачите, ось дуже коротко. І вже це вже другий раз він обрізається, стрижеться. Ось, тут мій сусід весь час його обрізає, тому що він мішає приїжджати його машині туди далі. Ой, да. Але, бачите, він, здається, весь час виростають нові пагони. Тобто камсіс дуже любить сонце, і він не боїться секатора. Тобто, якомога коротше його обрізати, і все буде добре. Зараз я вам покажу, який він всередині. Ось такий він і з іншої сторони мого дому. Тобто, бачите, камсіс це не якийсь скромний житель. Він, бачите, от навіть любить робити експансію на ворота. Зараз покажу його стовбур. Ось у мене, ось. Бачите, в принципі, він досить тонкий, але має свої функції тим, що заповнює собою паркан. Тобто, якщо подивитися здалеку, він себе дуже гарно, в принципі, позиціонує тут. За моїми спостереженнями, камсіс Флава він не дає. За багато років він ніколи не дав жодної парості знизу. Тобто він тільки черенкується у мене. А ще знаю особливість камсіса цього сорту, я помітив, що він буде цвіти тільки тоді, якщо буде рости вгору десь. Або десь висіти. Тобто, якщо ви будете ваш камсіс рости по землі, він, здається, не буде цвісти, але буде просто таким, як килимом. От, бачите, він потім зав'язує ще насіння, він запилюється із моїм іншим камсісом. Тобто я їх обожнюю, тому що це, напевно, одна із найбільш екзотичних ліан нашого садівництва, в принципі. Поліського, українського, російського, в принципі, так розумію. І в принципі, рослина, яка морозостійка і ідеальна для того, щоб закрити собою непотрібну вам стіну. Тому вирощуйте камсіси, не бійтеся їх. Без проблем. Особливо класний, я люблю свій камсіс Флава. Па-па.